Землю біля заповідника на Вінниччині продали під розробку родовища. Про ризики для об'єкту говоримо із Іриною Захарчук, директоркою Державного історико-культурного заповідника «Буша». Я зізнаюсь вам, що з кількох, скажімо так, джерел почала отримувати повідомлення про те, що вже насправді тривалий час громада бореться проти того, аби ось це родовище не почало свою роботу, так, і не призвело це все до непоправних наслідків. Скажіть, будь ласка, ви могли би розповісти, відколи, власне, ця проблема і загроза для заповідника, зокрема, виникла? То як довго вже триває ця проблема? Власне, про це, про саму ситуацію, що родовище Бушанське продано, ми дізналися 28 березня. Ми активізували зразу громаду. Чому я кажу ми? Тому що я кажу, це колектив заповідника Буша, це і небайдужі громадяни. І нам вдалося того самого дня зібрати збори громадян. І кожен висловив свою позицію. На той час у нас вже була певна інформація. Виявляється, що державне підприємство геології та надр продало родовище Буша фірмі, яка називається Sea Evolution, під розробку кар'єру терміном на 20 років. Ось така ситуація. Тобто ви самі бачите, що вже 2-3 тижні ми працюємо, і вже було зібрано кілька разів збори громадян, і всі наші жителі, жителі сіл Буша, Дорошівка, Слобода Бушанська, всі одноголосні в своїй позиції. Нам не потрібен кар'єр, нам потрібне чисте повітря, нам потрібна екологія, нам потрібні наші історичні пам'ятки, і на тому ми будемо стояти далі. Я хочу сказати також, що важливу ви деталь сказали, що це родовище продане на 20 років. Станом на зараз, я так розумію, жодної присутності когось, початку якихось робіт ви не спостерігаєте? Ні, окрім того, що в нас були, брали проби, я так розумію, власники майбутнього кар'єру. Більше нікого ні з ким ми не зустрічалися, тобто вони візуально на очі нам не потрапляли. Роботи поки що ніякі не ведуться, і це дуже добре, тому що ми маємо надію або призупинити, або взагалі відмінити аукцію. Чи виходили на контакт, на якийсь діалог представники компанії, які будуть це родовище розробляти, але сподіваємося, що ні, з вами або ні, з представниками громади? Ні, на жаль, ніхто не виходив з нами на зв'язок. Єдине, що попередньому директору заповідника Олександру Олександровичу Пірняку вдалося поспілкуватися з тими людьми, які його придбали. На кого зареєстрована оця фірма Sea Evolution, і я зауважу, що видання «Укрінформ» свого часу провело невелике розслідування. Вони, власне, пошукали дані цієї компанії на сайті «Прозоро». Знайшли, що ця компанія створена лише в лютому 24-го року, і статутний капітал їхній становить 1000 гривень. І також, що, по суті, юридична адреса вказана в публічному, власне, реєстрі, це приватне помешкання у Києві, тобто квартира, я так розумію, і є директоркою і власницею компанії громадянка України пані Наталія Гебелинда. І намагалися з нею зв'язатися, але вона від коментарів відмовилася. Я зі свого боку теж зауважу, що ми відкриті до комунікації, і зараз спробуємо налагодити ще зв'язок з пані Іриною, можливо, телефоном, але до речі, коли ми говоримо про прикордонність цього заповідника Буша, то справді воно розташоване на південному заході Вінницької області, входить до складу Ямпільської громади Могилів-Подільського району, тобто неподалік українсько-молдовського кордону. Якщо говорити, як я вже згадувала, про те, що входить до складу цього заповідника, то це величезна кількість об'єктів, і я хочу трохи деталізувати цю інформацію. Отже, пані Ірино, до речі, бачите, можливо, ми якраз вам дамо слово, ви могли би нам розповісти про масштаби заповідника, тому що він займає 7 гектар земель. І що саме на території вашого заповідника є, тому що я для себе, чесно скажу, відкривала деякі і музеї, і ті такі просто дивовижні заказники, які ви маєте.
Да, насправді дійсно територія досить велика, а сам заповідник було засновано у 2007 році, у 2000 році, вибачте. От, і площа складає 7 гектарів. Також до комплексу заповідника входить і козацьке кладовище, також на території знаходиться замкова вежа 17 століття, унікальний дохристиянський скельний храм, також у нас знаходиться 7 музеїв, це музей ткацтва, музей етнографії, художній музей, музей народних ремесел. Тобто з кожним роком ми розвиваємося і працюємо в тому напрямку, щоб тільки збільшувати кількість музеїв на території нашого села. Взагалі Буша унікальне місце, тому що тут переплилася історія, історія з древніх часів, от і до сьогодення. Уявіть собі, що найстаріше поселення, яке в нас тут знайдено, археологічне, от воно датується 4200 роком до нашої ери. Тобто уявіть собі, що на цій території люди проживали далеко-далеко, задовго-задовго до нашої ери і живуть тут в цій долині до сьогодні. Пані Ірино, чи готова громада або, можливо, заповідник в разі чого йти до суду? Да, звісно, ми готові, якщо не допоможуть якісь такі законні методи, маються на увазі припинення аукціону або скасування самого аукціону. От результатів аукціону ми готові. Ми готові, я вам більше скажу, ми готові як громада і виходити, і ставити палатки, тому що для нас це життєво необхідно, для нас це наше майбутнє наших дітей, майбутнє наших внуків. Тому що це родовище Бушанське, воно знаходиться посеред трьох сіл. І фактично цей фосфатний пил накриє цю нашу долину, прекрасну, зелену, гарну долину, і жити тут буде просто неможливо. Ну, звісно, що займатися туризмом, про заповідник ніхто вже не буде говорити, тим більше, що пам'ятки національного значення, як то, наприклад, замкова вежа чи музей археології, попадають в пряму, скажімо так, зону руйнування по тій простій причині, що дорога, яка веде від цього кар'єру майбутнього, проходить через наш заповідник. Навіть так? Так, тобто ви бачили цей проєкт, та я так розумію? Ну, ми ж візуально це все бачимо, і просто іншої дороги в нас немає, тобто і вона тільки через наше село, а заповідник, він знаходиться трьома окремими земельними ділянками, які навколо цієї дороги. І ці великовантажні автомобілі, великогабаритні, ясно, що ніхто не зможе, ну, немає їм просто куди проїхати через іншу дорогу, ніж через нас. Виникає логічне дуже запитання, чи є у вас змога вимагати, або, можливо, ви це будете робити в майбутньому, якихось висновків або від Міністерства екології, тому що, ну, очевидно, скоріш за все, так, розміщення цього родовища, його розробка є незаконною, оскільки може призвести так до руйнування оцих пам'яток, про які ми з вами говоримо, так, музеїв, так, і так, мала би та компанія, очевидно, надати якісь там документи, ну, що вони... Ну, поки що ніхто нам нічого не надавав. Справа в тому, що розробка самого, вірніше, скажімо так, фіксація самого родовища, його виявлення відбувалося ще починаючи з радянських часів, з 1986 року, і закінчилося аж у 2007 році, уявляєте? Тобто, ну, якби, ну, відносно давно. От, ну, тоді вже існував заповідник на той час, але в екологічній довідці, яку ми бачили, яка отримала ця фірма Sea Evolution, чи то Держгеонадра, навіть не можу точно сказати, ну, на жаль, я не юрист, вони написали, що не потребують узгодження від керівництва заповідника. От навіть так було сказано. І тому поки що ніяких екологічних висновків, ніяких про вплив на навколишнє довкілля, про шкоду для навколишнього середовища, ми поки що в них не бачили. Ну, я так думаю, що по логіці, і наскільки ми цікавилися в експертів, юристів, то вони сказали, що наступним кроком їм треба буде цей дозвіл отримати на розробку самого родовища, тому що фактично вони отримали тільки дозвіл, ліцензію на видобування, на його розробку, а якщо б його, ну, щоб зробити вже сам кар'єр, їм же ж потрібно щось починати, їм потрібно як мінімум викрити оці землі, їм потрібно, ну, вони, яким чином вони можуть це зробити. Звісно, що тільки по погодження з громадою, і наскільки я знаю, теж одною з етапів це є громадські слухання. Ну, зрозуміло, що ми будемо стояти на своєму. Скажіть, будь ласка, можливо, ви це питання теж уже вивчали. Раптом зміна статусу заповідника, так, можливо, підняття його в для того, аби він був юридично більш захищений, це теж вихід із ситуації. Чи про це ви раптом міркували, з кимось говорили?
Ну, ми говорили, ви маєте на увазі, щоб збільшити територію охоронних земель? Так, так. Ну, так, можливо, але справа в тому, що, на жаль, на тому місці ми не бачимо якихось археологічних там культурних шарів, але там є, ми хочемо піти в іншому напрямку, там є унікальні види рослин, наприклад, ковила, яка занесена до Червоної книги, ряд інших рослин, комах, які теж занесені до Червоних книг, наприклад, така комаха, яка називається майка, от, вона теж занесла дуже рідкісна, занесена до Червоної книги. І тому у нас плавно зробити там природній заказник або заповідник. Це більш, якби, і це швидше, це і більш логічно, і воно дуже там гарно лягає на цю гору, оскільки ми таким чином себе захистимо. Ну, не тільки себе, ми всю громаду захистимо в майбутньому від зазіхання таких різних компаній, які хочуть розробляти нашу бушанську землю. А скажіть, будь ласка, пані Ірино, я от знову ж таки, вивчаючи питання вашого заповідника, побачила, що туризм насправді в цій громаді дуже активно розвивається. Скажіть, будь ласка, ви могли б якісь станом навести цифри, приклади, тому що навіть ну, зараз в умовах війни, по суті, українці дуже багато подорожують саме по регіонам своєї ж батьківщини? Так, так, це правда. От, хочу сказати, що туризм в Буші дуже активно розвивається. Останні роки в нас пішов дуже такий великий всплеск. Ну, звісно, це було в передвоєнні роки, це був 21-й рік. От, уявіть собі, що за 21-й рік наш заповідник, нашу Бушу, скажімо так, з населенням 1200 осіб, ну, грубо я так кажу, можливо, от, відвідало близько 38 тисяч туристів. Виявляєте, яка це кількість для маленького села? От, за минулий рік, за 2023 рік, нас відвідало 27 тисяч осіб. Це в умовах війни. Дійсно, люди почали дуже активно цікавитися рідною історією, історією України, історією рідного краю. Безліч людей, які приїздять до нас, щоб більш глибше поринути в цю історію, щоб дізнатися, хто ми є, коріння. Дуже активно зараз цікавляться саме добою Трипілля. От, тобто те, що було за багато тисяч років до нашої ери. І тому важливо зберігати такі місця, самобутню історію. От, а наш скельний храм – це взагалі така унікальна річ, аналогію, по-перше, які немає всієї Європи, і досить часто зараз люди сперечаються, науковці до цих пір сперечаються, яким віком взагалі його датувати, яким періодом. І хтось каже, що це пізній палеоліт, хтось каже, що це взагалі чернахівська культура, тобто початок уже нашої ери, хтось відносить його до часів Київської Русі, кажуть, що тут жило плем'я, яке називало себе тиверцями, а інші взагалі вважають, що це відносно нова річ і датують його 18 століттям. Ну, якщо 18 століття можна назвати новим, звісно. От, але разом з тим ця наша територія, всі ці наші пам'ятки приваблюють людей. От, наші музеї розвиваються, ми проводимо різноманітні майстер-класи, тобто ми можемо надати всі послуги туристичні, які можуть бути, тим більше, що в нас теж активно поряд з заповідником розвивається зелений туризм. У нас люди в своїх будиночках, в батьківських хатах, хтось будує, хтось викуповує і будує. Роблять будиночки, в які можна приїхати, побути в тиші, в спокої, порелаксувати, насолодитися нашою бушанською природою, нашими неповторними краєвидами. Я хочу ще раз підкреслити, тому що, скажімо так, перераховуючи особливості і цінності, які є на території вашого заповідника, я би хотіла ще раз виокремити, що на території оцього заповідника Буша є єдиний в Європі унікальний скельний храм з рельєфними зображеннями. Тобто, я так розумію, храм, який вмонтований, по суті, в скелю. Ну, можна так сказати, але наші предки його по-іншому трохи використовували. Тобто, вони використовували його, ну, вже готові природні якісь ландшафти, природні на вали, природні якісь скелі для того, щоб там молитися. І вони його використали. Ну, вмонтований, важко це назвати, але ну, по в суті, принципі, так. В принципі, так. Так це і відбувалося. Я знаєте, що хочу у вас уточнити? Мені здається, це такий важливий факт. Є розуміння у вас приблизно в цифрах або в об'ємах, скільки коштів до бюджету громади надходить, зокрема, завдяки туризму від заповідника?
Ну, ми державна організація, ми вважаємося неприбуткова бюджетна організація, тому якби в громаду від заповідника самої як організації кошти не надходять, тому що власне за ці кошти заповідники розвиваються. От, ну, за, наприклад, за минулий рік ми заробили майже 500 000 гривень, які були використані для того, щоб придбати унікальні фондові зразки. Це килими, ми зараз килимарство дуже активно розвиваємо. У нас є килими і 19 століття, і початку 20 століття. От, ми також, ну, на різні благоустрої, на, ну, у нас територія величезна, зрозуміло, що це на якісь господарські речі, на паливно-мастильні матеріали. От, але ті люди, які навколо нас займаються туризмом, вони сплачують податки, у нас є декілька зареєстрованих ФОПів, ну, і звісно, що вони вже тоді, ну, платять податки в бюджет. Ну, цифри, на жаль, я не можу назвати вам конкретної. От, але я думаю, що з кожним роком вона буде збільшуватися, збільшуватися, збільшуватися. Розумієте, культура – це така галузь, від якої отримувати, скажімо так, якийсь зиск чи дохід, це нелогічно, тому що, власне, це те, що ти бачиш душею, власне, це те, що ти відчуваєш. А мені здається, що все-таки ваші зарплати, можливість приваблювати більше туристів, створювати їм, можливо, ну, якісь ятки з чимось пам'ятним. Така якість, да, тому що найперше, що ми робимо, ми хочемо людей, щоб ті люди, які до нас приїздять, щоб вони дізналися про нашу глибинну українську історію, культуру, щоб вони зрозуміли, що ми тут не зайде на цій землі, що земля вона наша, що ми вросли в неї корінням, і ми будемо воювати кожен на своєму фронті до останнього за нею. Ми щиро вдячні хлопцям, яких, до речі, дуже багато з нашого села, які тримають небо над нами, нашим захисникам. На жаль, у нас є вже декілька хлопців, які загинули з нашого села. От, їх вже на сьогоднішній день троє, де є кілька чоловік безвісти зниклих, і тому для них це теж було дуже важливо, тому що, власне, вони всі були пов'язані з культурою. От останній у нас був такий трагічний випадок, загинув наш завідувач клубом нашим. Тобто, от... Та, на жаль, війна забирає оборонців наших, але ми справді вдячні і мусимо берегти про них пам'ять. Пані Ірино, ми вам дуже дякуємо. Якщо раптом буде можливість у вас в той чи інший спосіб, як очільниці заповідника, інформувати про перебіг, власне, вашої боротьби за збереження заповідника, робіть це, а ми як медіа будемо стежити. Дякуємо. І зі свого боку, ну, принаймні, підсвічувати ці події, тому що це справді унікальні речі, і ми мусимо їх зберегти, бо це наша історія, а без неї важко будувати якесь майбутнє. Це правда. Ми вам вдячні, що ви зацікавилися цією темою. Ми вам всім бажаємо миру, добра, ну, всім нам перемоги і всім-всім-всім нам мирної, квітночої України. Це була розмова про те, що землю біля заповідника на Вінниччині продали під розробку родовища. Про ризики для музеїв та заказника говоримо з Іриною Захарчук, директоркою Державного історико-культурного заповідника «Буша». Розмову провела Євгенія Гончарук.